Начальник філії державного підприємства Ситам у Кропівницькому попався на хабарі. За 12 тисяч гривень посадовець обіцяв підприємцю перемогу у торгах арештованим майном. Йдеться про продаж ділянки площою 10 соток. Саме під час передачі всієї суми чиновника затримали співробітники військової прокуратури та поліцейські Відкрито кримінальне провадження суд обрав запобіжний захід. До завершення слідства чоловік перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом.